Класична музика залишається актуальною у будь-яку епоху, так само, як і класика в іншій царині, далекій від формального визначення мистецтва. Задній привод, потужний мотор, ідеальне розподілення ваги, інструменти одного оркестру, який, в залежності від побажань диригента, здатен зіграти сонату, вальс або й несамовиту дев'яту симфонію. 40 років тому в нетрях компанії BMW утворилася невеличка група митців, які прагнули стати кращими. Яким чином? Усе просто. Вони сміливо взялися за найсучасніші інструменти. Спортивний підрозділ BMW M Motorsport сам по собі є легендою, однак найбільш популярними з усіх його доробків залишаються легендарні М3. За три десятиліття існування моделі було народжено 5 поколінь, об'єднаних двома спільними рисами. Всі вони виглядали практично як проста трійка, однак їздили майже як суперкар. У цьому плані пращурам не буде соромно і за новітню генерацію німецького Спортвагена. Навіть попри те, що М3 нині – це лише седан. А купе відтепер має нове ім'я – М4. Зрештою, в цьому немає нічого дивного, адже вимоги до машин у M Motorsport ані трохи не змінилися. Як і раніше, вони мають швидко їздити і дарувати водієві радість життя у постійному русі. І головним генератором цієї радості є двигун, який встановлено під капотом М3 та М4. На відміну від попередника, тут він знову канонічно-рядний та шеститциліндровий. Новий блок циліндрів надзвичайно міцний, що дозволяє підвищити тиск у камерах згорання. Замість гільз – особливе довговічне покриття, яке до того ж зменшує вагу мотора. Легшим став і колінчатий вал. Це зменшує інертність всього кривошипно-шатунного механізму, а отже гарантує швидке зростання обертів та майже миттєві реакції двигуна. На досягнення високих обертів працює також конструкція поршня. Особлива форма донної частини сприяє рівномірному змішуванню палива та кисню. Подальші новації стосуються вже систем змащування та охолодження агрегату. Подвійний насос та складна система рециркуляції забезпечують надходження мастила навіть під час екстремальних навантажень – при розгоні, жорсткому гальмуванні та у швидкісних поворотах. А легкий картер з магнієвого сплаву не лише економить кілограми живої ваги, а ще й перешкоджає відтоку мастила під час таких прискорень. Та головною новинкою для фанів М-вагенів є наявність під капотами седану М3 та купе М4 аж двох турбін. Адже раніше не було жодної. Нині ж система M Twin Power Turbo складається з інтеркулера, який охолоджує повітря перед його стисканням, та двох вдосконалених нагнітачів. Чому турбін саме дві? Причин декілька. Однак головним чином – усе заради їхніх компактних розмірів. Таким чином вдається знизити інерцію крильчатки та майже забути про такий термін, як турбояма. Останньою, причому в прямому розумінні слова, ланкою силового агрегату «Емок» є спортивна випускна система. Керовані заслінки перед глушником протидіють зворотному засмоктуванню відпрацьованих газів у камеру згорання, запобігаючи небажаним втратам потужності. З новим двигуном М3 та М4 ми поєднали дві стихії – високі оберти класичних атмосферних агрегатів та могутній крутний момент, притаманний турбомоторам, які нині встановлюють нові стандарти в царині динамічних показників та ефективності. Ми певні, що ми досягнемо успіху у конкурентному середовищі. Утім, було б неправильно покладати всю відповідальність за темперамент автомобілів лише на двигун. Власний внесок повинні зробити підвіска та найбільша деталь автомобіля – кузов. Здавалося б, що за диво, об'ємна металева конструкція, шматок заліза, та й годі. Та не все так просто. Структура кузова, її вага та жорсткість прямо впливають на динаміку та керованість машини. Саме тому кришка багажника в М3 та М4 виготовлена з вуглепластику.
надлегкого композитного матеріалу, завдяки якому вагу лише цієї деталі зменшено на 5 кілограмів. З вуглецевого волокна виконаний і дах, а також верхня та передня розпірки, які є складовими силового каркасу. Боротьба із надлишком ваги виявилася дуже масштабною і чи не найскладнішою частиною роботи. Зважте на результат. Зовнішні панелі передньої частини М3 та М4 виконані з алюмінієвого сплаву для досягнення кращого розподілу ваги. Передня та задня підвіски встановлені на алюмінієвих підрамниках, які забезпечили додаткову жорсткість. Вуглецеві гальмівні диски дозволили М-кам скинути ще 14 кілограмів. Навіть важезний металевий кардан замінили міцною трубою з армованого вуглепластику. Наявність подібних елементів свідчить про те, що машиною опікувалися люди, які добре знаються на гоночних технологіях. Власне, саме заради цього М-Моторспорт побудував випробувальний центр прямо на території траси Санкт-Нюрбургринг та залучив до тестової програми колишніх пілотів Формули-1. Тому не слід дивуватись, що BMW M3 та M4 насправді є ближчими до гоночної техніки, ніж до власних цивільних родичів. Утім, якщо хочеш бути кращим від інших, маєш відрізнятись.